чому саме зараз почали ось такі громадські обговорення і хочете саме зараз скорочувати школи? Ми чули про три школи. Статистика кількості учнів дійшла до критичної точки. У нас ці школи – це два учня на одного вчителя. Більша половина класів у громаді – це 2-3 учня, навіть є класи, яких по одному учню. І тоді повноцінний процес в такому сенсі неможливий ні з педагогічної точки зору, ні з навчальної точки зору, а кошти витрачаються. У нас є учень, на якого витрачається 87 тисяч на рік, і учень, наприклад, у Близнюках, на якого витрачається 23 тисячі на рік. Фінансувати свого бюджету неможливо, тому що загальний бюджет громади, власні надходження 116 мільйонів, на освіту, крім 116 мільйонів, дотація 80 мільйонів. Тобто, самі розумієте, що майже 50 на 50. Неможливо. Але питання навіть не в коштах. Перше питання – навчальний процес не може відбуватися в класі, де один учень. У нас тільки 4 школи, більше 100 учнів. А решта у нас є школи, які мають по 29, 35, 42 учні. І у нас нема мети закривати школи. Ми понижуємо ступінь і поєднуємо їх із дошкільним навчальним закладом. Коли ми до освіти дивимося як на видатки і на якусь економічно затратну галузь, то ми забуваємо, що ми знелюднюємо в майбутньому територію. Утеплення шкіл, ефективне енергозбереження – оце той шлях, який треба старатися зберегти. І мені сподобалось, коли люди шукають, що давайте в інші приміщення приведемо, давайте поки що отак, але збережемо.